Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Переконатися, чи справді міліція з народом, близько сотні активістів рівненського Євромайдану прийшли під стіни обласного управління ОМВС. Правоохоронцям висувають три головні вимоги. Ми хочемо, перше, щоб заборонили будь-який тиск на підприємців, на перевізників, які сьогодні автобусами, маршрутками їдуть до Києва, щоб не здійснювали будь-який тиск зі сторони ГАІ. Далі ми хочемо, щоб був відкликаний з Києва наш рівненський «Беркут». Далі ми хочемо, щоб міліція, звертаємось до міліції, щоб у разі надання їм наказів, які є незаконними, працівники міліції не виконували ці незаконні накази. Міліціонери резолюції пікетувальників прийняли, проте хочуть, аби їм продемонстрували конкретні факти порушення закону. Ми зустрічаємо сьогодні мирне зібрання, яке прийшло сьогодні під стіни адміністративного приміщення управління внутрішніх справ України в Рівненській області. Вислухаємо вимоги пікетувальників, приймемо ці вимоги. Єдине, що з чим хочу звернутися до громадян, які прийшли під стіни нашого управління, про те, що якщо є в них якісь факти конкретні, де є питання перешкоджання чи застосування сили, щоб вони зверталися до нас письмовими заявами, і ми надамо чітку відповідь, зареєструємо їх, і буде досудове проведено розслідування. Постоявши з півгодини, люди розійшлися. Активісти кажуть, монітори тимуть ситуацію навколо рівненської міліції і надалі. Олександр Тус, Юрій Ковів. Новини Рівного.